Непоганий такий будиночок, скажи. Оце ж я розумію, лазня і сауна, тут елінг. І ось вихід до води, власне, його. Зараз я повернусь. Участок, там участок стоїв, так, по пам'яті, 1700 гривень 6 соток. Я не міг підпадати під обов'язкову люстрацію, тому що я працював в Києві. Протидія злочинності, забезпечення громадського порядку, суспільних державних інтересів. Новий начальник поліції Київської області Анатолій Щадило – типовий службовець з 90-х. Генерал, який зам'яв справу про змову своїх підлеглих із наркоторгівцями. Поліцейський, який взагалі не мав права працювати в системі останні 10 років, але працював. Посадовець, який, отримуючи лише декілька десятків тисяч гривень щомісячної зарплатні, набув мільйонних статків. З моменту призначення Анатолія Щадила пройшло 3 місяці, і зараз ми готові розповісти таємниці одного з найбільш непублічних поліцейських країни, а також показати вам його будинки, квартири і човни. Закрита територія і схильність посадовця до закритого способу життя не завадили нам знайти усе. Сьогодні, певно, перед поліцією стоять серйозні виклики, я до цих викликів готовий. Селище Процев – це 15 кілометрів до межі Києва, вздовж лівого берега Дніпра. Як бачимо, більшість ділянок тут закриті від дороги глухими парканами. Пожити тут справді дорого багато. Але і живуть тут далеко не прості люди. Саме тому я починаю звідси свою розповідь про майно генеральської родини. Ось за цим парканом знаходяться 3 земельні ділянки, які належать Щадилу. Загалом приблизно 50 соток. І це прям дуже дорого. Зараз схожу землю під забудову тут не знайти дешевше, ніж за 150 тисяч доларів. Ці землі призначені для індивідуального або колективного садівництва, а не для забудови. Можливо, саме з цієї причини свого часу Щадило купив їх за смішні менш ніж 100 тисяч гривень за ділянку. Але в реальності, як бачите, обійстя генерала зовсім не схожа на скромну дачу. Ось тут основний будинок, гостьовий будинок, власний вихід до води. Елінг. Усе це знаходиться на воді і землі, які належать генералу. Ці земельні ділянки почали з'являтися у власності родини Щадило з грудня 2013 по липень 2014 року у розпал Революції Гідності. Після перемоги Євромайдану Щадило услід за своїм колишнім керівником Терещуком перевівся з Луцька до Києва. Ось супутникові знімки за 2012 рік. Жодного натяку на будівництво. А ось початок 2014-го. Земля уже належить Щадилу. Тут закладають фундамент майбутнього котеджу. Його і решту будівель тут зведуть за 2,5 роки. Вже протягом 16-17 років будівництво виглядало завершеним. Тобто на відбудову усього цього у доволі короткі терміни у нього були вільні гроші. Практично вся біографія Щадила – це служба в органах МВС. З 1998 року, тобто 25 років. Зрозуміло, що зупинятися на кожній кар'єрній сходинці генерала просто нема сенсу. Ми дослідили 2 періоди детально. А саме перед призначенням на Київщину Анатолій Щадило 3 роки очолював поліцію Дніпропетровщини. І весь цей час генерал був максимально непублічним. Знайти кадри за його участю можна хіба що з офіційних нарад чи нагороджень. Тому і ловити нам у Дніпрі особливо нічого. Куди цікавіше детально дослідити непарадну сторінку його біографії. І для цього ми відправляємося в Кам'янське. Коли є магазин, то зачем где-то бігати під деревом искать? Но закладки эти они есть, это все равно это движ. Это гидра такая, что ну, пытались. Она была, есть и будет, и я это прекрасно понимаю. Ну, они люди... И говорили, и будут говорить, что ну, полиция повязана с наркотиками. Це розмова одного з керівників Кам'янського районного відділення поліції Дніпропетровщини з наркоторговцем навесні 22-го року.
Він пояснює новопризначеному начальнику, що працювати торговці та поліцейські мають разом, щоб був порядок. Не задурно, звісно. Ініціатором розслідування виступив тодішній підлеглий Щадила та очільник поліції того самого Кам'янського району Сергій Лукашов. $100 000 в місяць просто за можливість торгувати. Керівникам самих райвідділок їх пропонували менше – до 50 тисяч щомісячно. Формат співпраці максимально простий. Ви нам не заважаєте працювати, а ми вам – рублі і навіть допомогу з затриманням узгоджених торговців. У нас була ціна, виходить, спочатку була 30 рублів, потім ми перейшли на 50 рублів. Для вас 60 рублів. Ну, все, що вам треба в цьому місті, тобто по дзвінку ми вам будемо робити. Я на даному етапі, зараз там сидить парень, це вам 307-я. Щоб ви завелись. Це жертвений баран, я так зрозумів, так? Ні, він, кстати, вже год жертвений баран, і його ніхто не забирає. Але найцікавіше почалося, коли злочинець почав у деталях називати прізвища тих, кому він вже платив за аналогічні послуги. Був тільки що в Дніпрі теж розговорював, ну там, один начальник, він взагалі всіх данью обложив. Зам приїжджає, говорить, блядь, кого нету, кого навіть трогати. Говорить, все плоть. Садні пробітровські обліки. За вказівкою Лукашова таких розмов записали декілька. Деякі були названі прізвища, деякі були просто, наприклад, відділення поліції. Він каже, наприклад, керівник поліції, або там заступник керівника поліції, з ким він зустрічається і кому він скільки платить. Я всю диктофонну цю запись повіз до Щадила і розложив йому схему. Щадила був здивований за все це. Тобто ми їх записуємо, слухаємо, все робимо як положено, спостерігаємо за ними. Справа закрутилася. У наркоділки взяли під запис перший хабар у 50 тисяч гривень за можливість вільно торгувати у місті Вільногірськ того самого Кам'янського району. Далі сконтактували вже з заступником безпосередньо Лукашова, щоб мати справи вже в масштабах всього району, а не одного райцентру. Відвертість співрозмовника було вже не спинити. В матеріали слідства почали потрапляти дедалі гучніші прізвища. Я знаю в УПН в Дніпрі начальство. Допустим, вони працюють повністю по цьому регіону, але вони, допустим, нас не замічають. І вже кримінальне провадження було доволі таки, там так, серйозні були докази, велика кількість людей була. Якби їх всіх цих задокументувати правильно, і, це була б справа на рівні України, це була б бомба. Я такої кількості керівників поліції затриманих, їх не було ніколи. Утім, викриття справи року так і не сталося. Просто посеред слідства Лукашова викликали у Дніпро на, здавалося б, звичайну нараду. Ми там робочі вопроси там щось обсудили, і Клименко каже, ну а зараз я хочу довести там кадрові питання. І Клименко, голова національної поліції, зачитує наказ Щадили, свого підлеглого, о переводі мене в Синельниківський район. Я зрозумів, що мені в цій поліції більше робити нічого. Я пішов той же день, написав рапорт на звільнення на пенсію. Слід за Лукашовим полетіли голови не тільки його заступників, яким наркоторговці під запис і давали хабарі, а й навіть звичайних слідчих, які вели справу. Всіх до одного з Дніпропетровщини прибрали, кого звільнили, кого перевели. У масштабній справі про змову наркоторговців та поліцейських залишилися два епізоди надання хабарів та кілька задокументованих фактів самої торгівлі. Їх реалізували як малопомітні кримінальні справи. Ось рішення суду, де в деталях описана суть справи. Надав особі, яка займає відповідальне становище у лавах національної поліції, неправомірну вигоду у сумі 50 тисяч гривень за невчинення дій, направлених на притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які збувають на території міста Вільногірськ наркотичні засоби та психотропні речовини. Ми встановили імена всіх учасників гучної справи, поговорили зі свідками і переконані, що вона була саме у тому вигляді, як її описує Сергій Лукашов.
розмову у великій справі, яку злили, свідчить і фінал історії. Наркоторговця спочатку арештували під заставу в сміховинні 208 тисяч гривень в порівнянні з масштабами самої злочинної мережі. В апеляції цю заставу збільшили до мільйона. Її підозрюваний одразу вніс і залишився на волі. Чим ви поясните собі, що ви більше року ведете таку широко публічне висвітлення цієї історії, проте немає жодної належної реакції? Щадила, ви просто його недооцінюєте. Якраз Щадила – це гравець дійсно доволі таки, як сказати, серйозний. Ну і з Клименка у них то ж саме. Дуже, дуже теплі стосунки. Вони ще розпочалися, коли Щадила там переховувався від люстрації, від переатестації. А ось тут нам варто зупинитися і перенестися у 2014 рік. На цей момент Анатолій Щадило вже понад півтора роки працює заступником голови міліції Волинської області Олександра Терещука. Запам'ятайте це прізвище, воно ще спливе трохи пізніше. Починається Євромайдану розпал протистояння у лютому 14-го. Волинський «Беркут» відряджають у Київ в обмін на премії і квартири. Мої працівники знаходяться тут. Беркут знаходиться у відрядженні. Де? Місті Києві. Після перемоги Євромайдану беркутівці просили пробачення у громади і перекидали провину на керівника поліції Олександра Терещука. Хто координував ваші дії в місті Києві? Хто координував? Ну хто? Керівництво наше безпосередньо? Ні. Чи ви отримали кошти, перебуваючи на Майдані, які сумі щодня? Я отримав кошти в розмірі двох. Ні. За весь час. Але це не варто і того, щоб я стояв проти свого народу. Здавалося б, залізобетонні докази причетності очільника міліції Волинської області до злочинів на Майдані мали би призвести до його люстрації і відставки. І не тільки його, а й усіх його заступників, включно з Анатолієм Щадилом. Екс-директорка департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко пояснює, що і Терещук, і Щадило обіймали топ-посади у системі. А тому підпадали під автоматичну люстрацію. Їм було прямо заборонено протягом 10 років працювати на будь-яких державних посадах. Якщо є керівник поліції, то в нього всього декілька заступників. Це означає, що це перші особи і всього декілька осіб, які керують цією поліцією, між якими розподілені напрямки, тому вони відповідальні за все, що відбувається в цій галузі в відповідній області, тому що без їх рішень, без їх професійного або непрофесійного втручання нічого не відбувається. І ці люди, їх всього декілька осіб, перша особа і її заступники, якщо брати це безпосередньо міліцію в ті часи, які зобов'язані бути неопередженими, об'єктивними, захищати закон, вони такими не були ніде, іначе би ми не мали би ті наслідки, коли десятки людей загибли на всій території України. Луцьк не був поза тим, що відбувалося в країні. Починаючи з 2 грудня, там відбувалися акції протестів. Більш того, нагадаю, що в Луцьку правоохоронці застосували в центрі міста світло-шумові гранати проти громадянського населення. Це ті наслідки, які ми маємо, які ми можемо оцінити, які сталися в 2014 році в Волинській області. Тому всі особи, які очолювали міліцію в той час, вони несуть відповідальність за ті дії правоохоронців, які відбувалися. Що таке автоматична люстрація? Уявіть, у 2014 році 700 тисяч людей обіймали різні державні посади в Україні. Під автоматичну люстрацію підпадали тільки 5 тисяч із них. Ішлося виключно про топ-посадовців, які або працювали більше року при Януковичі, або не звільнились під час Революції Гідності за власним бажанням.
Тобто йдеться про дуже незначне коло осіб, які чітко усвідомлювали свою роль у межах злочинних дій тогочасної влади. І Тарасчук, і Щадило точно серед них. Влітку 14-го люстрацію Тарасчука особисто скасував президент Порошенко. І він очолив вже київську поліцію. Дивовижно, але саме туди і саме тоді перевівся і Щадило. Але якщо Тарасчук забезпечив собі хоч якусь формальну причину для порушення закону, то Щадило не зробив навіть цього. Не існує правових механізмів, крім указу президента щодо звільнення від люстрації конкретної особи, якщо вона підпадає під об'єктивними критеріями. Наскільки мені відомо, щодо нього немає указу президента звільнення від люстраційних процедур. Державний реєстр судових рішень не містить рішення щодо конкретної особи щодо нерозповсюдження на неї люстраційних процедур. Тому заняття будь-яких державних посад під час дії закону про очищення влади, це включно по жовтень 2024 року, це незаконне заняття посад. І ті особи, які призначали особу чи тримають особу на державній посаді, вони порушують закон. Звісно, ми запитали самого пана Щадила про його недолюстрацію. Але ось версія поліцейського прямо суперечить його ж офіційній біографії. Алло. Алло, Анатолій Антонович, добрий вечір. Добрий. Ми тут вивчали вашу біографію і з'ясували, що у 2014 році ви підпадали під автоматичну... А що вас так моя біографія заінтересувала? Ну, в зв'язку з вашим призначенням на посаду очільника поліції Київської області. Поки була Революція Гідності, ви були заступником Олександра Тарасчука. Да. Так. Як... Я не пропрацював ще рік. Але посада заступника голови обласної поліції точно підпадала під дію закону про люстрацію. Без різниці, за що саме ви відповідали. Це просто сам факт цієї посади. Ні, я не міг підпадати під обов'язкову люстрацію, тому що я працював в Києві, і коли прийшли шановні представники Донбасу, і мене викинули як кота. Я рік був без роботи. А коли я прийшов на Волинь, то я там пропрацював рівно 3 місяці. Заступником Олександра Тарасчука ви працювали і в 13-му році, і в 14-му році. Правильно. У грудні 2015 року Тарасчука з поліції зі скандалом звільнили. У ті самі дні за власним бажанням у відставку подав і Анатолій Щадило. І поки перший вирішив робити кар'єру поза поліцією, то Анатолій Щадило у 2016 році захистив дисертацію. Його науковим керівником був теперішній заступник голови Офісу президента Олег Татаров, якого тепер називають смотрящим за право охоронними органами. Імовірно, ця доленосна зустріч ще не раз допомагала у кар'єрі Анатолію Щадило. Він підтримує дуже-дуже там теплі стосунки, тому що коли ми ще працювали, там, коли я, там, він мені він, там, казав по телефону, от мені тут задачі Татаров з офісу ставить, там щось там робить. Щось. У МВС Щадило офіційно повернувся у 2017 році. Повернувся на мало помітну посаду під керівництво чинного голови Нацполу Ігоря Клименка. Він тоді був начальником департаменту кадрового забезпечення, а як тільки Клименко очолив увесь Нацпол, Щадило виронув вже очільником поліції Хмельниччини. Підкреслюю ще раз, ні тоді, ні зараз Щадило не мав права на усі ці кар'єрні звершення. Так само не мали права призначати його на посаду його керівники, спочатку Аваков, а потім уже і Клименко. Що ми кажемо з вами про Щадило, в нього є порушення пункту 8 частини 1, це виявлений люстраційний критерій, і пункт 4 статті 2. Також в нього два люстраційних критерія, по яким до нього повинні бути застосовані люстраційні процедури. В будь-якому випадку така особа не має права займати державні посади до жовтня 2024 року. Я ж не вирішую ці питання, включати мене в люстрацію, сідати посади. Ми підтримували Революцію Гідності, тому, напевно, і не попали. Що ж, міцні контакти ведуть кар'єру нашого героя протягом років крізь революції, регіони та скандали. А ще міцні контакти дозволяють заробляти. І заробляти непогано.
А тепер сюрприз. Будував маєтки і мешкав Щадило тут не один. Сусідня ділянка вже потрапляла у фокус журналістських розслідувань. Укріплений берег, місце для катера, господарська споруда, маєток та майже пів гектара цієї землі належать Олександру Терещуку. Так, тому самому, який був керівником Щадила. А ділянка поруч належить іншому генералу часів Януковича Віктору Саку, який тоді очолював Тернопільський главк. Скільки Щадило тоді витратив на маєток, оцінити складно. Для того, щоб зрозуміти, що по чому зараз, ми поїхали на місце під виглядом покупців і з'ясували актуальні розцінки. Купити голу ділянку землі під забудову в 6 соток дешевше, ніж за 20 тисяч доларів зараз тут просто неможливо. Хіба стару дачу під перебудову можна знайти від 100 тисяч доларів. Ну, смотрите, тут є ділянка, але вона хоче за них 20 тисяч, тут ділянка на цій вулиці. Так 20 тисяч – нормально. Чисто за ділянку. Я поняла. Ну, вона от десь, отут, якщо заїдете, тут зліва, там, де там метрів 100, сірий забор, там вагончик стоїть, вони не земля і скважина, все отаке. Угу. І якийсь там садок. 20 тисяч вона хоче. 20 тисяч. А площа? 6, у нас по 6. Тут була дача на воді, продали її за. Вона правда дійсно на воді була. З домом готова. Ага. Ну, вже нема що розмовляти. Продала. Вона два роки продавалася і тільки. А за скільки продала? 110, що це таке. Будинки більш подібні до маєтку Анатолія Щадило за метражем і оздобленням зараз тут пропонують за 10-15 мільйонів гривень. Окрім земельних ділянок у родини генерала є ще двокімнатна квартира прямо у центрі Києва, по вулиці Січових Стрільців, у так званому будинку юристів. А це місцева пам'ятка архітектурного значення. У 2011 році дружина генерала Ірина купила 79 квадратних метрів тут за 94 тисячі гривень. На той час сам Щадило працював у податковій міліції Києва. У 2011 році ціна на квадратний метр київської нерухомості тільки стартувала від 1800 доларів. Долар майже по 8. Тому навіть якщо закрити очі на елітний район, то квартира тут на той момент коштувала б щонайменше мільйон гривень. Ще одна квартира у сусідньому будинку по вулиці Січових Стрільців належить старшому сину генерала Олександрові. У 2020 році хлопець купив тут 85 квадратних метрів. На той момент це обійшлося б йому у 4 мільйони гривень. Але і це ще не усе. Анатолій Щадило захоплюється водним транспортом. Ось катер Silver Hawk 540, куплений у 2007 році і задекларований за 50 тисяч гривень. Наразі такий човник можна купити за 20 тисяч доларів. А ось ще один плавзасіб, який записаний на Анатолія Щадила у Державному реєстрі судноплавства України. Човен «Ізла Морада 21». Зараз такий можна купити за 24 тисячі євро. Оце і все? Ні. Насправді майна у родини Щадило значно більше. Ще дві квартири у Києві – 125 і 130 квадратних метрів. Ще два паркомісця і ще чотири ділянки у Процеві. Усе це майно ніяк не пояснити однією тільки зарплатою генерала. Ось список офіційних заробітків Щадило. Сумарного доходу усієї його родини за 4 роки ледве-ледве вистачило б на одну квартиру у Києві. Крім офіційних доходів, членам родини генерала час від часу щастило. Наприклад, Олександру Щадилу, синові генерала, невідомий іноземець просто подарував понад 3 мільйони гривень у 2018 році. Але і їх все одно не вистачило б на квартири, будинки, земельні ділянки і кораблі, які з'являлися у власності родини. Пояснення щодо походження майна від самого Щадила ще більш заплутане, ніж про люстрацію. Коли купив, не пам'ятаю, за скільки збудував, не знаю. Про участок, як ви кажете, з виходом до води, це було 22 роки, по-моєму, назад. Цей... Там участок стояв
так, по пам'яті, 1700 гривень 6 соток. Так, дивіться, але ну, у вас в декларації сказано, що ці ділянки були набуті у право власності в 13-14 роках. Ну, можливо, за 13-14 рік. Вони не коштували тоді 1700 гривень за сотку. А скільки вони коштували? Ну, в вашій декларації зазначено, що вони обійшлися вам майже в 100 тисяч гривень. Ну, може, і 100 тисяч гривень. Мені заробітна плата дозволяла 100 тисяч гривень? Ну, якщо на ділянки за 100 тисяч, в чому ми все ж таки маємо сумніви, дозволяла, то збудувати маєток в 250 квадратів з лазнею, гостьовим будинком, елінгом. Вже ми маємо сумніви, що цього могло б вистачити. Ну, я думаю, що за весь період могло. Що ми маємо у підсумку? У поліції, звісно, він працював, але коли саме іде, не зовсім пригадує. Майно купив, але невідомо за скільки. Під люстрацію, можливо, потрапляв, а можливо, не потрапляв. А ще маємо відверто злиту справу про змову між наркоторговцями та поліцейськими на Дніпропетровщині. Саме тоді, коли пан Щадило очолював обласне управління поліції. Справу, про злиття якої відверто говорить вже рік, але вона ніяк не відобразилася на кар'єрі генерала, і він благополучно переїхав очолювати поліцію вже Київщини. Схоже, Ілля, що наявність впливових друзів дозволяє такі скандали просто не помічати. А нам точно потрібна така поліція?